Це ОСББ на вулиці Галицькій, 29Б у Тернополі. У цьому будинку 300 квартир, каже член правління цього ОСББ Віктор Сурков. Розповідає, планують встановити сонячну електростанцію, щоб економити на електроенергії. Саме більше в нас електроенергії споживають наші ліфти. У нас є шестиподъїздний будинок, 6 ліфтів. Кожен ліфт споживає приблизно 6 кВт електроенергії. Це якщо взяти загальному, це саме більше навантаженість йде по ліфтах. Це 36 кВт в день, суто ліфти. В загальному наш будинок споживає 2,5 тисячі кВт в місяць. Це якщо розбити на поточні дні місяця, це виходить плюс-мінус 81 кВт в день. При тарифі 2,64 ми витрачали десь приблизно 6800, ну приблизно 7 тисяч гривень. При новому тарифі це десь 1013, певно, буде витрати на електроенергію. Зараз ОСББ шукає компанію, яка б могла провести сертифікацію будинку та розрахувати, які сонячні батареї потрібні. Якщо нам вдасться провадити цю ініціативу, тоді ми вже зберемо загальнобудинкові збори. І загальнобудинковими зборами я більш ніж впевнений, що ми проголосуємо за це рішення. За встановлення сонячної електростанції ОСББ можуть отримати компенсацію. Таку програму запустив фонд енергоефективності, розповідає голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак. Чому ми зараз перебуваємо на покрілі одного із багатоквартирних будинків міста Тернополь? До речі, йому даному будинку 49 років. Фактично, сонячні електростанції будуть встановлюватися на покрівлі багатоквартирного будинку, того будинку, який визначиться і подадуть заявку. Звісно, пройдуть по заявці і отримують схвалення. Щоб встановити, потрібно провести сертифікацію будинку. Мати акт заключення, що ця покрівля витримає фактично це встановлення сонячних панелей. Будинки з шиферним покрівлям не підлягають під встановлення сонячної електростанції. Коли ми маємо заключення, ми маємо вартість робіт орієнтовну, ми маємо рішення загальних зборів, ми подаємо заявку у фонд. Сергій Лупак каже, у Тернополі є 1743 багатоквартирних будинки. За умовами програми «Green Dim» енергію, яку вироблятимуть сонячні батареї, використовувати можна тільки для загальнобудинкових потреб. Відповідно до умов програми ОСББ можуть повернути 70% вартості обладнання сонячних електростанцій або теплових насосів, каже фінансовий директор державної установи Фонд енергоефективності Микола Ільїнов. Етап перший пілотний, на нього виділяється приблизно 42 мільйони гривень. Може бути там трохи більше, в залежності там від суми заявки. Тобто у нас є обмеження по гранту, це 1 мільйон гривень на один будинок, на один захід. Тобто якщо ОСББ хоче встановити і сонячні панелі, і теплові насоси, воно отримує там 1 мільйон гривень на сонячні панелі, і 2 мільйони гривень може отримати на встановлення теплових насосів. Це гроші з капіталу фонду, плюс ми залучаємо гроші наших донорів європейських. І основний етап вже буде після того, як ми проведемо цей пілотний етап, ми проаналізуємо ці перші заявки. Жодної ОСББ Тернопільщини поки що не встановило собі сонячну електростанцію, розповів комерційний директор «Тернопільобленерго» Сергій Оляніцький. За його словами, загалом в області понад 4 тисячі користувачів встановили сонячні батареї на свої будинки. Він каже, таку енергію облікують за допомогою інтелектуальних лічильників. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку може виступати активним споживачем, забезпечувати себе електроенергією, по крайній мірі, на загальнобудинкові потреби, а надлишок, якщо оформити договір своїм постачальником, то постачальник буде викуповувати ту електроенергію по тому ж тарифу, якому відпускає. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.